лежить на полі, діти з хати виглядають. Вікна, шкода волі, діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Та й зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє. Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.